хто знає, не в моїх правилах розповідати анекдоти зі сцени, але зараз та сама ситуація, коли можна, тим більше, що всі свої в залі. Значить, ну уявіть собі, свято, хай буде весілля, Бог з ним, хай буде весілля. Оголошується танцювальна перерва, запрошуються всі гості до дискотечної зали, гості заходять в дискотечну залу і бачать фантастичний музичний колектив. Стоять 5 ударних установок і поруч ще стоїть один скрипаль. Починають гамселити, починають лупцювати по барабанам, скрипаль починає грати, всі танцюють, і тут раптом один, ну там, найінтелігентніший, найосвіченіший в музичному плані гість підходить до хлопців і каже: «Хлопці, я дуже перепрошую, дуже вибачаюсь, ви граєте, феєрично просто граєте, але вас, скажіть самих, не дивує ваш склад?» 5 барабанних установок і скрипаль. Один барабанщик іншого пхає, каже: «Я тобі казав, нащо нам той скрипаль?» Ви зараз розумієте, до чого веду, тому що ми з вами зараз побачимо і почуємо, нащо їм той скрипаль? Фантастичний, харизматичний, талановитий, неперевершений, драйвовий фронтмен гурту «Почепіт» Роман!